Щасливий той, хто здоровий. У закарпатській родині сталося горе. Маленький трирічний син Орисі Біруваш важко хворий. Хлопчик за своє коротке життя вже встиг побороти рак, та чергова недуга знову взяли гору. Наразі дитина перебуває у реанімації закарпатської ОДЛ. Стан його важкий. Точного діагнозу лікарі ще не встановили. Попередній – енцефаліт, запалення головного мозку. Сім'я просить підтримки усіх небайдужих. Реквізити матері хлопчика ви бачите на екрані.